Ходи. Так я хочу Едіку показати, не й покаже, що. Едік побачить. Змай бачить. Холодна вода, розуму немає. Десь дивіться головою туди не. А вона нормальна. Іди в душ та мой, не шукай лиха. А диви, що він робить. Ой, ласка. Іду я зараз збирати. Це буде кектиш. Як, нормально? Все, купальний сезон відкрився.